Якщо у вас є домашній улюбленець, то, скоріше за все, ви стикалися з проблемою, що його нема куди залишити на декілька днів. Певна річ, можна зробити приємний сюрприз своїм родичам. Але є рішення і дещо краще. Можна довірити свою собачку професіоналам і залишити його у готелі для тварин. В одному з таких готелів я вирішила залишити свого собачку Джесі. Виявилось, що там все значно серйозніше, ніж в аналогічних закладах для людей. Перед тим, як заселити тваринку, лікар проводить їй комплексний медичний огляд. Дивимося, чи вушка чистенька, чи нічого немає. Часто в ухах вушний кліщ живе. Воно все нормально, так. Слизові оболонки, добре. Зуби. Зараз ми дивимося, чи немає ніяких проблем. У нас ні серцевого характеру, ні з боку дихальної системи. Ну, ні хрипів, нічого нема, серце гарний ритм рівний має, тому тут проблем немає. Під час огляду вашому улюбленцю доведеться пройти ще одну, не надто приємну процедуру. Кажи, нові відчуття. 39,1, добре. І останнє випробування – перевірка на бліх. Тобто, отак протерти, якщо залишаються червоні такі плями або дороги, це значить, що є і фекалія, а значить, що є і блохи. Ну, немає. І ми тепер можемо заселяти спокійно тварину. Ще один важливий момент. Перед тим, як залишити свого пухнастика, ви маєте скласти контракт. Це не лише буде гарантією того, що ви повернетесь за тваринкою, а й вбереже вас від можливих неприємностей. У готелі за твариною слідкуватимуть лікарі. Тому ви можете не хвилюватись через самопочуття свого улюбленця. Кожен ранок відмічається її самопочуття, як вона їла, що вона їла, як у неї був діурез та дефікація тощо. Обов'язково детально опишіть працівникам готелю меню тваринки, адже харчуватись вона має так само, як вдома. Ми не міняємо раціон. Якщо змінити його дуже суттєво і зразу, це може спричинити якісь порушення зі сторони шлунково-кишкового тракту. Тому ми будемо годувати так, як ви. Не позначиться зміна проживання і на прогулянках собаки. Вона буде мати маціон, тобто це три рази на добу вигул. Десь приблизно по півгодини 45 хвилин кожен. Що, тоді я вам її залишаю? Так, я у вас її тут забираю, дивіться, ми селимо це в її власні апартаменти. Кажи, до побачення господарці. Па-па. Але залишивши тваринку в готелі, пам'ятайте, навіть найкращий догляд не замінить їй вашої уваги. Тому повертайтеся скоріше.